Бичек собі під ліву ногу, але не пробуває, віддає передачу Русин. Микита Шевченко на місці, встигають, і скажу так, не завадити, а заважати. Пробивати, але як пролетіли гравці металіста 19-25 через центр в одну передачу. Міг Бичек вивалюватись сам на сам, але обрав продовження. І оплески для нього побачив, почекав партнера, який був просто по центру. Металіст 19-25 знову лівим флангом, знову Бичек. Бичек у штрафному майданчику передає у вільну. Вченка і Єзерського, і Ротаня. Ну а Металіст 19-25, те, про що я вам говорив. Сподобались вони мені однозначно в першому матчі. В тих товариських матчах, які мені довелося побачити. І нападник Олександрія. І більше того, Владислав вже значиться у заявці на цей поєдинок під 88 номером. Можливо, Владислава ми сьогодні побачимо. Тут, в принципі, прочитати заміни важкувато. Скажу вам відверто, є і Авагімян, який повернувся. Є Калюжний, про якого я згадував, як почали. Жахливого травму і Валерія Бондаря у першому матчі. Зачекаємо швидкого одужання. Ще один удар. І знову дуель Русина і Шевченка завершується на користь голкіпера Олександрії. Але не на користь захисту Олександрії. Знову помилка. І знову в 2-3 передачі під ліву ногу. І ще один удар від Русина. Буде гаряче в перерві в роздягальні Олександрії за такі дії. Передача на 11 метрів, удари, є забитий м'яч. 37-ма хвилина, і все ж таки зі стандарту, або після стандарту, Олександрія забиває. Знову це Шулянський. Він забиває другий матч поспіль, що я вам казав. Насправді Олександрія дуже багато часу приділяє стандартам. І це працює. Солі визнав помилку головного арбітра у першому турі УПЛ, який не призначив пенальті на користь криворізької команди. Ну а тут ще раз забитий м'яч. Бабогло не вдалося пробити, вдалося проштовхнути м'яч вперед. Є Шулянський на місці. А от про нього забули. Випустили, точніше, його, і Шулянський шансів не залишає. 1-0. Олександрія попереду. Важиться і на прямий удар. Калітвинцев пробиває, справді, Владислав Калітвинцев перед собою кулаками. Тут відзначаємо ігру голкіпера. Все правильно Калітвинцев робить, їх удар треба бити. Такий ще й обвідний робить по радіусу, заходить у штрафний майданчик. Шулянський! Простріл робив Шулянський. Не пробивав у цьому епізоді, як вивертав Гомілко стоп на партнера, саме на Кулакова намагався віддати цю передачу. Шулянський не дістається. Хтось до м'яча, здається, Жичиков, що дає. Але ну, от, спокійний футбол, я можу назвати, від господарів поля. Калітвинцев, його передача класно пропускав Кулаков, і завершується все це ударом знову Шулянського. На кутовий не дають розказати стартовий склад, який, наскільки я бачу, не змінився після першого тайму. Ще раз дивимося за цією атакою. Тут все в дотик. Калітвинцев, Плакса. Передача першого у штрафний майданчик. Так, прибирав ногу Кулаков. Я так... М'яко на Юсова. Фінтить Юсов. М'яч під лівою ногою. Передача у штрафний майданчик. І що тут? Продовження. Так, знову намагається обіграти. Цього разу обігрує. Віддає передачу на дальню стійку. А там же Смирний. Женечка, бачив, Жень, бачив. Клітенцева, атака правим флангом. Удар в ближній кут, то от він Калюжний. Взяв жовту картку. Олег Голодюк далеко не вперше бачить перед собою позицію гравця. Центральний опорний півзахисник. Вистачає такого в кар'єрі. Але не злякався його і Копина.
Тут це в дотик робить Олександрія. Класно, можливо, і не слід було віддавати цю останню передачу Кулакову. Можна було брати гру форварду на себе. Зайва передача остання від 10-го номера Олександрії. Тут класно. Там віддавав приближення, заходить у штрафний майданчик Владислав Калітвинцев з лівої. Мозіль, аплодисменти для нього. Ну і для Владислава Калітвинцева. Взяв гру на себе. Пішов на зближення із суперником. Так. Поволі назад відходив. Крупним планом нападник. Удар в ближній кут. Знову Владислав Калітвінцев, але тут він з лівої. Мені здається, важко було тут поцілити те, що хотів зробити. Футбол, от я маю на увазі проміжок, я так розумію, між Академією Шахтаря, там Ю-19, і першими командами. От, матч поспіль виграє мінімально. Два тури поспіль, 1-0 для команди Руслана Ротаня. Максимальний результат в стартових двох турах, що є важливим. Дуже важливим.